Пишу тобі невеличке повідомлення. Хочу, аби ти знав, що я люблю тебе. За твої маленькі, але затишні вулички, за твій колорит, за твою атмосферу. Я народилась та живу саме в Миколаєві, і мені тут все подобається. Ну, майже все. Звісно, у кожного є свої недоліки, але то не страшно. Я не з тих людей, котрі вміють гарно зловити свою любов до когось. Але я хочу, щоб ти знав те, про що я кажу. Іноді хочеться поїхати звідси, помандрувати, побачити щось нове, але я знаю, що в кінці кінців все одно приїду сюди, саме в цей куточок України, тому що тут у мене все. Я тут навчаюсь, проживаю, тут мої рідні та друзі, таких людей більше немає. Хочу тобі побажати майбутнього процвітання, бажаю, аби саме тут відкрили свої двері для дітей найкращого університету, щоб ти вдосконалювався, не стояв на місці. Хочу, щоб туристи приїжджали сюди для того, аби подивитися на гарну архітектуру і звідати незвичайні музеї. Ну тепер не розумієш, про що я. Сподіваюся, що це все здійсниться. Люблю тебе, мій Миколаїв. Я очень рад, що родился тут, являюсь українцем. Твої палки радують мене, а поїдь сохраняє від зла. Спасибо тебе, Миколаїв, за чистий воздух і вулиці. Спасибо за построенные игровые площадки от Никотера. Спасибо за хороших людей и возможность найти работу. Спасибо за то, что ты переживаешь о животных. Спасибо тебе за чуткого и отзывчивого мэра. Спасибо за каждый лучик света, который попал в мое окно. Благодаря лучезарному Николаевскому солнцу. Спасибо за красивых девушек, а их никогда не бывает мало. Спасибо за то, что ты такой, какой есть. Мой любимый Николаев, с днем рождения тебя и всего тебе самого лучшего.